хлопці бриються. Ну і так, зуби почистити. Ну, зуби почистити, так. Зранку, звісно, тут черга. Мені добре, я рано встаю. Оксана Сохань – головна медсестра медичної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Показує умови, в яких працюють зараз на запорізькому напрямку. Жінка каже, тут все обладнували власноруч. Ходимо, вибираємо, ага, тут ми зробимо операційну, тут ми зробимо реанімаційну і так далі. І вже заходиш і міркуєш, де що поставити, щоб було зручно і анестезіологам, і хірургам, і мені, як медсестрі. Возимо з собою ці лахи і свої особисті речі, і операційна складена. В стабілізаційному пункті пораненим військовослужбовцям швидко надають всю необхідну допомогу і відправляють далі до медзакладів. Тут, каже Оксана, є все необхідне. Можна переодягнутися, помитися, попрати речі та поїсти. Це кімната, де ми речі зберігаємо, що хлопців переодягаємо. Я ж кажу, трохи схоже на секонд-хенд, але тут є і новенькі, і просто випрані частенькі. Окремо штани, хлопці, які перевдягаються, санітари, вони чітко знають, де який розмір лежить, де тот самий, от, можна подивитися, воно все складено, все гарненько, там носки, там труси. Оксана тут єдина жінка серед лікарів, але, каже, в побуті все роблять однаково, по черзі. Хлопці навіть іноді забувають, що я жінка, я свій пацан. Зі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатською бригадою Оксана з 2014 року. Родом жінка з Лисичанська Луганської області. Мені було дуже важко з цивільної медицини, тому що я взагалі була акушеркою. Я була акушеркою, я нічого не мала до вогнепальних поранень взагалі. Чому всьому вчилися прямо там. За майже 10 років війни початок повномасштабної був найважчим періодом, зізнається медикиня. Згадує перші дні, коли заїхали на запорізький напрямок, тоді військові вели бої за місто Пологи. Я перший раз бачила це, те, що з вертольотів скидали і розстрілювали, страшні поранення. І ЛСБ на той момент не було, бо не було часу їх створювати. Тобто госпіталь на Запоріжжі працював, а ми, медрота, працювали саме на евакуацію. І евакуація була саме з міста Подід. Тоді ж, згадує Оксана, стабілізувати поранених бійців доводилося під час руху в автівках. Страшно було тільки, поки їдеш туди. Тому що є час думати, і ти все це чуєш, і просто молишся. В машині просто молишся. Самий важкий день у мене був 27 лютого і 3 березня. Це день народження моєї онуки і сина. І я в машині казала, тільки не сьогодні, тільки щоб не спортити дітям день народження. Але всі готові були вмерти, правда. Ми всі розуміли, що ми не виживемо. Евакуюючи поранених бійців, не завжди були всі необхідні ліки, згадує Оксана. Був випадок, що в мене машину закинуло двох хлопців, в них була дуже сильна контузія. І вони в машині дуже себе поводили неадекватно, буйно, десь поривалися бігти, відштовхували мене. А в мене не було препаратів, саме щоб їх засідірувати. І я не знайшла нічого кращого, як запівати колиском, як своїм дітям. Саме елементарне. І вони заспокоїлися. Оксана каже, в медроті всі вони одна родина. Навпіл ділять як гіркі, так і радісні моменти. Тут же ж не зіграєш. Тут чому нам важко там на цивілці? Там кожен грає якусь роль, а ми тут ніхто не граємо. Ну, який є, такий є. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.